І паралімпійських чемпіонів і призерів шановували очільники області. Зустріч відбулася у неформальній обстановці за філіжанкою кави. Для пловця Геннадія Бойка паралімпіада в Ріо стала золотою, причому двічі. Підіймався і на п'єдестал пошани за бронзою. Ім'я Геннадія Бойка залишиться в історії паралімпіади 2016 ще з однієї причини. Він встановив новий світовий рекорд, причому покращив свій власний результат. У мене додали, було в Лондоні 50 метрів, я плив, одна дистанція всього лише. В цьому році в Бразилії додали 100 метрів, я плив. И сделал мировой рекорд на 100-метровке. Ну, тяжело, трудились, тренировались, переживал, но результат налицо. Надо было вернуться с победой, настроил себя и получилось все. Для Олега Науменка паралімпійська ліцензія стала несподіванкою. Мрія потрапити на змагання такого рівня була у фехтувальника з самого початку, як узяв у руки шпагу. Проте не гадав, що станеться це так швидко. Так, це дуже несподівано було. Ну, ми готувалися з тренерами, і всі збори, всі планували. Тому що Олімпіада, у нас вже через місяць чемпіонат України, тому я, в принципі, мы так с тренером подошли в хорошей форме. Вот. Вообще сейчас такое состояние иногда бывает. Так просыпаешься и думаешь, так, чтобы это не было 13 число, когда мне нужно вставать и обратно идти в бой. Честь України на паралімпіаді в Ріо захищали 12 миколаївців. Привезли з далекої Бразилії 6 золотих, 1 срібну і 5 бронзових медалей. Жоден з наших спортсменів не опустився в турнірних таблицях нижче 5-го місця. Це гарний приклад для спортсменів-початківців. Главное, что вот ребята приехали счастливые, одухотворенные. И сейчас к нам пришли вот родители. Пришло очень много детей, инвалидов с родителями. Ну, я так говорю много, это образно, конечно. Хотелось бы, чтобы их было больше. То есть это подняло у ребят желание заниматься спортом. А цьогорічних переможців нагороджували и вітали очільники області. Когда на торжества говоришь какие-то слова, обычно первые слова, которые приходят в голову, это слова благодарности или слова поздравлений. Но я скажу, что сейчас первые слова, которые пришли мне в голову, это все-таки слова восхищения. Мы действительно преклоняемся перед вашим упорством, перед вашей волей к победе. Ваша перемога – это перемога нашей Украины, это перемога вашего духу, вашей терпимости. Спортсменів та тренерів нагороджували грамотами та подяками. Вони дійсно доклали величезних зусиль, аби українська паралімпійська збірна посіла третє місце в загальному заліку. Але і спортсмени, і тренери звертають увагу на те, в яких умовах створюється ця перемога. Підтримка влади дуже потрібна, щоб створити пристойні умови для тренування. Тоді і результат буде ще вищий. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.